Скільки себе пам'ятаю, в Кропивницькому мріяли про Макдональдс. Спочатку просто тому, що модно і престижно, як в американських фільмах. Потім, бо це економічно вигідно – інвестиції, туризм і розвиток обласного центру. Ще пізніше, бо в усіх містах є, а в нас нема, ми що гірше, давайте і нам Мак. Але в мережі закладів є свої вимоги, і Кропивницький їх зацікавив лише зараз. І тут виявилося, що частина містян вже вважає, що і не треба нам ніяких Макдональдсів. Ну, або може і треба, але тільки не в центральному сквері. І доки ми, плануючи цей випуск, готувалися обирати між чізбургерами та десятками дерев, в цій історії з'ясувалася ще одна дуже важлива обставина. І тут же йдеться не про фастфуд чи озеленення, а про нашу безпеку. Подробиці вже за кілька хвилин. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, чи потрібен Макдональдс Кропивницькому? Чи доведеться нам для цього пожертвувати центральною зеленою зоною в центрі міста? І чи це зараз нас має турбувати? Почну із бліц-запитання, а далі вже будемо обговорювати саму проблему. Питання до всіх. Чи пам'ятаєте ви ваші перші враження, коли ви вперше побували в Макдональдс? Володимире. Так, звісно, пам'ятаю. Це було дитинство. Вперше я відвідав цей заклад у місті Київ. Моїм радощем не було меж, тим більше друзі, яких я мав на той момент, вони вже всі побували, і я був чи не єдиний з останніх, хто відвідав цей заклад. Тому емоції переповнювали, я пам'ятаю іграшку, вона, здається, і досі в мене є ще в колекції поруч з кіндерами, які тоді збирали. Ну, це було дійсно круто, і це емоційно було. А зараз часто там буваєте? Зараз буваю, ми інколи з дружиною відвідуємо місто Черкаси найближче, зараз чудова дорога на Кривий Ріг, то звісно, щоразу заїжджаємо. Коли жив у Полтаві, то там теж відвідував, але не так часто, тому що знаходилось на об'їзній дорозі міста Полтава і незручно було добиратися студенту, тому що це потрібно там автобуси, тролейбуси. Гроші витрачати на проїзд не хотілося. Зрозуміло, полюбляєте. Окей, Михайле, ваші враження від першого візиту в Макдональдс? Перший раз я відвідав Макдональдс років 15 тому, коли проживав в Миколаєві. Він, до речі, теж був збудований в центральному сквері, біля пам'ятнику, біля пішохідної вулиці. Ну, враження, звичайно, це була така якась особлива подія в ресторанному бізнесі, тому що такого та не було ніде. Тому я пам'ятаю, як сьогодні. І коли приїжджу та в Миколаїв, то постійно відвідую Макдональдс. Тобто також полюбляєте і досі? Звісно. Ірина, ваші враження? Мої враження – це, як була реклама, Макдональдс – це моя перша робота. Я була студенткою 4-го курсу і працевлаштувалась у Макдональдс. Тобто у вас ще перше робоче місце. Окей, враження? Враження добрі. Як клієнтки, можна так сказати, і як працівниці. І робочі – це був позитивний досвід. Більше. Пані Євгенія, ви полюбляєте Макдональдс? Ви ж всіх запитували, чи пам'ятають свої перші враження. Тому я й почну з перших вражень. Давайте так. Ну, напевно, я тут одна єдина, яка потрапила в Макдональдс перший, який був у Москві. І ми поїхали із Кіровограда, група журналістів, через 10 днів, як він відкрився. Ми поїхали нашим поїздом, який називався Кіровоград-Москва. Був такий колись поїзд. І в самому вагоні ми зрозуміли, що туди всі їдуть у Макдональдс. Тобто ціле спрямовано, так? Не лише ми, так. Їдуть у Макдональдс. Ми відстояли чергу в 1 годину 45 хвилин, тобто черга була значно довша, ніж до мавзолею Леніна. Це був увесь Радянський Союз, абсолютно всі, навіть узбеки у таких полосатих халатах і в таких тюбітейках здорових. Оце була така черга до Макдональдсу. І коли ми туди зайшли, ми мовчки стояли, чекали і прийшли одразу після поїзда. Ми прийшли в Макдональдс. Для нас це все було абсолютно нове, незрозуміле. І те, що це були дійсно всі, як зараз модно казати, в одностроях дівчата, які моталися, як ота вуха, яка у вас бігає зараз по студії. Так, і
Ми не знали, що брати. Таке вперше ми все це бачили, але це було настільки, я була шокована рівнем обслуговування, швидкістю обслуговування. Те, що тобі кожній казали, кожній людині казали доброго дня. Ну, здравствуйте, проходіть. Макдональдс привітує вас. Я правильно розумію, що це прям тоді такий культурний досвід. Абсолютно, був. Це була гастрономічна рівень гастрономічної культури, який ми не знали. Але для мене найперше, найбільше враження це було не те. Я взяла там, я вже не пам'ятаю, що тоді ж не було так багато іграшок, там всього. Це перші були кроки Макдональдсу. І я сіла, і навпроти мене сидів чинно, і їв чоловік. Такий собі джинсові курточці, такий собі простенький. Я на нього дивлюся, думаю, боже мій, я нічого не їм, я тримаю. Ну де я його бачила? Ну де я його бачила? Ну я його десь бачила. А він каже, єжте, єжте, я Смоктуновський. І я от так відкрила рота. Абсолютно культурне враження. Тепер до самої ситуації. Макдональдс у Кропивницькому. Я почну з такої невеличкої передісторії. Зо два місяці тому екс-очільник Кіровоградської області Андрій Назаренко повідомив, що в Кропивницькому нарешті з'явиться Макдональдс. Михайле, тепер до вас запитання. На яких умовах заходиться мережа? Ну, по-перше. І, власне, чому тільки зараз? По-перше, вона ще не заходить, тому що та нема ще підписаних ніяких офіційних документів. Я б не казав би, що вона вже заходить. Є наміри зайти і є пропозиція Макдональдсу розмістити свій ресторан в сквері. Я хотів би прибрати оці маніпуляції, які відбуваються там на сторінках Фейсбук або десь в газетах про те, що запропонуйте їм друге місце, третє місце або теж. Я вам скажу, що вже на протязі, напевно, років 15 пропонуються всякі місця Макдональдсу. З деякими людьми, які пропонують, вони навіть не спілкуються, нема можливості на них вийти, деякі вступають в переговори. Я був в переговорах як підприємець років 7-8 тому. Це пропонували ми біля супермаркету «Копілка», Соборна Година. Дуже чудова там територія, на наш погляд. Але ж вони з своїх якихось намірів, своїх розрахунків відкинули цю пропозицію. Також були декілька ще пропозицій конкретних. Вони їх не розглядали. Тому зараз вони є ініціаторами, щоб розміститися іменно в цьому сквері. Клас, і добре, що ви одразу до суті. Супер. А чому тоді саме Макдональдс? Ви заакцентували чітко, що, по-перше, це ще не 100%, це якщо вони захочуть, це якщо їх все влаштує, і що не з усіма вони готові вести перемовини. Чому і ви, зокрема, ну і в цілому представники, обласна влада, саме зацікавлені у Макдональдсі? Чому не умовник KFC? Чому зацікавлені? Такої, по-перше, пропозиції не було ні від кого по скверу, я не пам'ятаю. Ну, щоб ви просто розуміли. Ні, про сквер, про саму мережу. Чому ми обрали Макдональдс, а не якусь альтернативу? Да, це, по-перше, вони та обирають. А 7 років тому, коли ви намагалися ініціювати цю пропозицію? Тому що вони є лідерами ринку та швидкого харчування, вибачаюся. Тобто ми довго їх мовляли, ось нарешті вони погодились. Нікого ми не мовляли, нас обрали. Тоді дочекалися, добре. Зворотній бік. Стосовно центрального скверу і відстоювання його. Ірино, ви одна із активних учасниць власне акції про те, що нам потрібніший центральний сквер, ми маємо його зберегти. Але чому? Тому що мої особисті враження там вночі, умовно кажучи, досить лячно там ходити. І невже умовні наливайки, які там є зараз, вас влаштовують більше? Ну, стосовно, що там вночі ходити, ходжу вночі сама з дитиною, буває по-різному. Стосовно наливайок, наливайки залишаються. Та територія, по тому проєкту, що подали вже у ЗМІ, наливайки залишаються, тому що то приватна власність. Вона нікуди не дінеться. Буде Макдональдс чи не буде, наливайки в нас будуть. Тому то зелена зона в нашому місті і так дуже багато знищується дерев, здорових дерев. І в центрі міста залишати саме центр міста без куточку, куди можна сховатися під палаючим сонцем, ну це дуже неправильно.
Якщо вони вже хочуть цю територію, давайте висадимо тоді в іншому такі ж саме території зеленими, щоб людям було після того Макдональдса сходити, ну, вже в парку там посидіти. Хочу трошки фактами поговорити, тому що в міській раді не оперують чутками, там оперують фактами. На жаль, доводиться апелювати потім на чутки. Навіть в своїх намірах, навіть в перших зустрічах представники Макдональдсу, міський голова, представники міста, які працюють з ними на перших порах, на перших зустрічах, поставили основною завданням саме те, ви зрубали одне дерево, і вони це кажуть, навіть ще не наша умова була, то ми посадимо 10. І про це йдеться. І сьогодні, коли була зустріч наших екоактивістів, перш за все Надії Паливоди з міським головою, він про це й говорив, що кожне дерево, яке Макдональдс на тій території, де треба саме поставити ресторацію, доведеться прибрати, то замість того вони готові висадити в 10 разів більше. А де? При тому не дерев, де ми скажемо. Де ми скажемо. Чекайте, ви казали про фактаж. Скільки дерев буде зрубано, скільки буде висаджено? Ми не знаємо ще, скільки буде зрубано дерев. По-перше, кожне дерево буде обстежено. Сьогодні домовилися, що будуть і активісти теж в цьому брати участь. Сьогодні навіть обговорювали вже, і ще на неіснуючих, так би мовити, умовах, але вже обговорювали, що посадити, як посадити. Ясно, що не туї, ясно, що не ялинки, а гарні або кленові дерева, або в'язи, або щось таке. Будуть там ще якісь, мабуть, і кущі гарні. Все, що ми заплануємо гуртом, те, що вже в остаточному варіанті запропонує Макдональдс, буде чітко і фахівцями, і міською владою, і активістами розглянуто. Ми нічого не зробимо наперекір громаді абсолютно, і екології також. І ми знайдемо місця, де посадити можна дерева. У нас є де садити, у нас набережна є. Ми ж вже разом гуртом висадили дуже гарну алею біля більше 100 дерев. Вона чудово росте зараз. Липи ростуть, катальпи ростуть. Дуже красива завдяки набережна. Активістам. Що? Завдяки активістам вони ростуть. Вона росте завдяки тому, що ми її посадили. І поливають її там благоустрій стільки, скільки на 3 роки її поливали один раз на 3 дні, як це у нас вороги не працюють. Я вважаю, що людина не може бути професіоналом у всіх питаннях. Тому те, що стосується, кожен повинен займатися своєю справою. І я людина, яка займаюся напрямком економіки і інвестицій, по зрозумілим причинам я за те, щоб був Макдональдс в центральному сквері, як фахівець. Далі, повинні зробити, але ж я не можу сказати, які там дерева, який там підвал. Тому кожна людина повинна зробити свої висновки по своєму напрямку і вже потім провести громадські слухання, провести консультації і визначитись з тим, повинен там бути Макдональдс або не повинен. Не може одна людина розповідати про те, що там буде якось завдяки великому трафіку порушена там дорожня карта, що там будуть пробки. Одна і та ж людина розповідає про дерева, про підвали. Ну, цього неможливо. От ми кожну із цих складових сьогодні, я сподіваюся, встигнемо обговорити. Але перед тим, як перейти до великого блоку про підвали, Володимире, хочу ще з вами порадитися. Як ви сприймаєте те, що в Кропивницькому з'явиться Макдональдс? Тому що, зважаючи на те, що, ну, зрозуміло, будуть інвестиції, зрозуміло, будуть нові робочі місця, але Макдональдс відкусить значний шматок аудиторії і, ну, клієнтської аудиторії, місцевих кав'ярень, ресторанів, інших закладів. Як ви ставитеся до такої конкуренції? Чи не втратимо ми тут? Ну, дивіться, якщо чесно, я підтримую відкриття Макдональдса 100%. Мені це цікаво, тому що мені не байдуже наше місто. І я вам хочу сказати, що коли Макдональдс заходить, він задає нову планку для закладів, які ми маємо. Це по-перше. А по-друге, ну, ті заклади, як тут кажуть, Генделі і таке інше, якщо вони не переживуть, ну, то хай закриваються і надають там місця для інших молодих людей, які готові розвивати то місто. Це перше. Стосовно питання кав'ярень і ресторанів, я не думаю, що буде дуже великий відтік клієнтів. Чому? Тому що
ну, в нас, скажімо так, ресторани, вони своєї кваліфікації, якоїсь вузької. Заклад «Макдональдс» – це заклад громадського харчування, швидкого вживання їжі. Тобто людина зайшла, схватила там ту булку і побігла далі. Я не думаю, що там, наприклад, такий заклад, як ресторація Кропивницьких, чи ще якийсь схожий заклад, буде конкурувати з «Макдональдсом». Ні, це інші рівні. Якщо ми кажемо, наприклад, там за піцерії, ну, можливо, буде якийсь натиск на них, але кав'ярні це також не зачепить. Але тут є інша сторона медалі. Якщо ми кажемо за центральний сквер, і там є заклади громадського харчування, то мені здається, для них важливіше не те, що він відкриється, а саме той період часу, коли він буде будуватись, тому що будуть створені, ну, деякі незручності. Коли працює крупна техніка, там крани, заїжджають там машини. Я чув, не знаю, 100% чи ні, там буде засипатися те підвальне приміщення. Це дуже великий натиск на комфорт. І, ну, я не думаю, що там, ну, наприклад, там, здається, булочна чи, ну, заклад кав'ярні є, де літні майданчики, не думаю, що людям буде комфортно. Тому, ну, тут просто необхідно за них подумати, щоб не завдавати шкоди цим людям, тому що вони теж є платниками там податків, ми всі знаходимося на одному рівні. А стосовно «Макдональдса», ну, «Макдональдс», хай буде «Макдональдс». Я як власник там деяких кав'ярень, ну, можливо, якби я захотів відкривати в центрі, то, ну, мені б теж було цікаво там відкрити, наприклад, ну, в самій центральній частині міста. Але, ну, в мене є бачення стосовно самого центрального скверу. Якщо розглядати там клієнтопотік і таке інше, то мені здається, краще було б його, ну, це, власне, особисто моя думка, мені здається, краще було б відкривати біля дендрологічного парку, там є сквер, де блошиний ринок, здається, називається. Стосовно дерев, ну, їх що там виріжуть, що тут виріжуть, тому проблем в цьому нема, але якщо їх вирізають тут, то можна посадити в тому сквері, якщо в тому сквері прибирати, то можна засадити центральну частину міста. Я до чого той, ту частину парку, тому що, ну, по-перше, там поруч знаходяться спальні райони Пацаєва, Попово, Жадова. Перепрошую, 50. Але ми вже зрозуміли, що нас, принаймні зараз, ніхто не запитує, як би нам хотілося. Тобто нам або пропонують або центральний сквер, або інші ділянки. Я правильно зрозуміла, так, що не розглядається, не цікавлять. Тому я перепрошую, переходимо до наступного блоку, бо про підвали вже згадали всі, окрім мене. А це такий великий і знакова, серйозна обставина, тому що безпосередньо стосується безпеки кропивничан. Давайте спочатку поглянемо, як вони зараз виглядають. Маємо ексклюзивне відео. Нашим журналістам вдалося побувати в цих підвалах. Дивимось. Вода, земля зверху, навантаження земляне, яке і не предназначено для цього, зелені насадження з їх вагою і поведінкою під час вітрів, відповідно, роблять коливання, вихитування, проростання. Фу, ой. Ось що ми маємо: корневищ, розгалудження. Ну і з цим підвальним приміщенням його повинно, потрібно в цей простір приводити в безпечний стан. Його так залишати неможливо в багатолюдному місці. Можливо, хтось із глядачів не в курсі, що це взагалі таке. То це підвали, які розташовані саме під центральним сквером. І вони є досить небезпечними. І, власне, у якому стані ви зараз тільки що самі бачили. Євгенія, я попрошу вас розказати докладніше, що це за підвали, чому вони в такому стані, власне, про яку небезпеку йдеться. Я не винна. Ні, я розумію, але ви як журналістка досліджували цю тему кілька років. Так, я була першою журналісткою 10 років тому, коли ми з Сергієм Миколаєвичем туди спустилися. І ось ці корневища, ось цих дерев, вони мені були ще от якось так тоді. По-перше, там нестерпне, там повітря страшне. Сморід страшний. По-друге, ну, я пам'ятаю дуже добре свої враження, і я сьогодні хлопців дуже налаштовувала, не дай Боже, не лізти далеко, тому що я тоді так в запалі, я за ним полізла одразу за Сергієм Миколаєвичем і злякалася чого.
дуже великий шум. Мені здалося, що джерела, десь от джерельна вода, вона просто шумить. А потім я зрозуміла, що там щурів дуже багато, розумієте? І вони, ну, вони почули інші запахи. Це жах. Тому сьогодні я хотіла ще раз полізти, просто щоб порівняти свої враження. Але я боюся, що лише, що щурів, я більше... Не варто, ми покажемо вам відео. Не поткнулася. Я вже його бачила. Тому, перше, підвали ці були. Це дані історії. Вони були, це були льодники. Там раніше торговці єлисаветградські, кіровоградські. Вони навіть, я ще зустрічалася з тими людьми, які лід там купували колись, були ще такі старенькі люди, які розповідали, купували лід, коли холодильників не було. І магазини тоді цей лід брали там, тому що його зберігали там, той лід. І вони, не було промислових холодильників, вони тримали його біля риби, що, тримали біля м'яса. Що із цим робити зараз? Тобто, чому вони затоплені? Ви думаєте, просто так туди сьогодні потрапили ваші оператори? Туди спочатку пішов експерт. І пішов наш начальник управління з надзвичайних ситуацій. По-перше, вони подивилися, вони хоча б перший раз туди ж так втрапити, щоб, не дай Боже, кропивничани туди і не зміли, воно завар, його одразу все заварили в присутності нашого управління МНС, його наче комунальні служби, ці входи одразу цей вхід заварили, щоб туди, не дай Боже, хтось не провалився. Це перше. Друге, безумовно, експерти дослідять. І експерти будівельної фірми від Макдональдсу, які будуть, якщо все складеться так, як треба, отримають вони містобудівні документи, умови і так далі, і буде прийняте рішення на рівні міської влади, що це будуватиметься там, безумовно, туди спустяться експерти, вони подивляться, чи вони привезуть потужності відкачати, але ну, там же, бачите, Коваленко стоїть в воді до коліна, а там мул. Там ще Бог його знає, скільки метрів може бути і мулу. А кому вони зараз ці підвали належать? Нікому, тобто, вони не належать. Ну, хто як? Ними має опікуватися? Та ніхто, вони стоять заварені, і ми молимося, і молилися всі попередні влади, і наступні молитимуться, якщо там не з'явиться якийсь господар реальний, що з ними робити? Тому що це все, корневище дерев там всі гнилі, більшості дерев гнилі корневища, розумієте? І оце все воно проростає, воно висить. Ви бачите, воно туди навіть в мул не входить. Воно висить в повітрі. Це все небезпека, дуже велика небезпека. Тому що і дерева там, всі дерева, які осюди далі, під, от там, де, ну я так це кажу, як криві оці наші такі дві ялинки є такі, я їх називаю доця і бабуся, і мамка чи внучка, оці, що лежать. Сюди вже якби підвали ці не підходять так. То тут суха частина. А оту всю частину, яка є проблемною, безумовно, її треба досліджувати. І це фахівці будуть робити. І будуть робити фахівці МНС, фахівці будуть робити ті, що розуміються на тому, що є, що може, що має бути під ґрунтям, підвалом для самої ресторації. От і вони її будуть, безумовно, вони їм, є варіант, що, напевно, можуть відкачати, можуть її засипати. Нічого в цьому поганого я не бачу. Говорили, що там 6 метрів ці підвали, і це перше. А по-друге, Макдональдс буде не з цієї сторони, а з тієї сторони. Він, там, буде, де... він буде з боку. Там... Ближче до Адідаса. Ну, з тієї сторони. До Преображенської, так? Да? До Преображенської. Ну, так, до частини. То, виходить, там вони попадають на ці підвали чи не попадають? Потрапляють. І, безумовно, треба цю частину цих підвалів, вони не можуть бути використані для чогось. Їх, безумовно, треба їх убезпечити. І фахівці вирішать, як їх треба убезпечити. Давайте, Михайло, спочатку вам репліка. Я коротко. Я просто оці два питання розділив би на два етапи. Перше, про те, що треба щось робити з підвалами, Макдональдс або не Макдональдс, з цим треба щось робити. Всі погоджуються. Я думаю, і активісти, і міська влада, і представники бізнесу. Питання тільки в тому, хто це буде робити. Якщо є на це інвестор, це то я думаю, з цим треба скористатися. І щоб це, а інвестор – це не базарник якийсь, це серйозний національний, навіть все, да, серйозний інвестор, з яким просто він готовий з нами домовлятися. І за свої кошти це зробити. Я з точки зору бізнесу пропоную домовлятися владі і бізнесу, тому що ну, насправді, я дивлюсь, що з цього підвалу можна зробити чудове місто, місце,
куди ми можемо запрошувати туристів. У нас, по суті, окрім дендрологічного парку, де ростуть тюльпани, на два тижні ми більше нікуди нікого не можемо запросити. Я пропоную запросити туристів. При всій вашій повазі, жодні туристи туди не підуть. Це не одеські катакомби, це не сухе місце. Слухай, але то у вас там теж є якісь підвали? Ні, я дуже добре пам'ятаю всі підвали, де зараз, як він називається, старий город, або як це називається. Я туди теж серед журналістів перша ходила вниз, це було в 70-х роках. Там такі я підвали правильно... під Дворцовою. Ну, але ж зробили. Сухі, їх зараз зрозумієте. Не врятувати, я правильно розумію? Ні, не врятувати. Підвали, які знаходяться під центральним сквером. Так. Тобто єдиний варіант їх зараз ліквідувати, умовно кажучи, цю проблему. Так, зберегти я неможливо. Це так називаю, а в чому небезпека їхня зараз? Ну, дивіться, там вже буде висновок експертів. Сьогодні ж там були експерти. Що і там? Там, ще приїдуть експерти. Але там ґрунтові води. Там стеля йде, і вона цеглиця стеля, і вона вже розрушена. Не хочу поширювати міфи, але десь мені траплялось в обговореннях стосовно того, що це не просто небезпечно потенційно, так. А вже зараз, коли ми умовно користуємося центральним сквером, то у будь-який момент це може завалитися. Я ще трошки за історію скажу. Я пам'ятаю 80-й рік, 80-ті, оте, що у нас було водопілля дуже велике, коли у нас... вода дійшла до готелю «Київ», коли вона дійшла. І ну, така вже десь п'ята сходинка готелю «Київ» вже була в воді від першої, розумієш? І вода прийшла сюди. Коли амфібія стояла ось тут, ми тоді перший раз побачили біля міської ради. Тоді ще це був обком партії. Так ось тоді іменесники такі бували вже. Вони тоді стояли і пожежні. І казали, Боже мій, ми боїмося найбільше, щоб не рухнув сквер. Ось щоб, це розумієте, щоб не рухнув питала. Сквер. Mm-hmm. Тобто не боялися сильно за міст через Інгул. Він був у воді, і люди всі їздили на вантажівках тоді. Він стояв міст у воді, але по ньому все ж таки їхали. Отак машина поноса їхала в воді. А всі казали, Боже, ми боїмося за ці підвали, тому що були ще тоді бувалі люди, які добре розуміли, що там є під тими, під отим сквером. Тому це небезпечна ситуація. Зважаючи на те, настільки у нас зараз сильні зливи, які у нас зараз дощі. Ви самі вже це все бачите. Це дуже-дуже небезпечна історія. Михайло, хочу ще вас долучити. Я дам вам репліку, Ірина. Чи в курсі взагалі Макдональдс, обираючи центральний сквер, що їм на додачу ще доведеться вирішувати це питання із цими підвалами? І наскільки я розумію, якщо ми увесь цей час не вирішили цю проблему, то це досить дороговартісна штука. Чи готові вони ну, відповідально з цим зв'язуватися? По-перше, це Макдональдс не дуже цікавий. Це цікавить тих людей, які будуть реалізовувати цей проєкт, ну, тобто підрядника. А вони врахували це в своїй проєктно-кошторисній документації. Ну, вони бачили це і в курсі. Макдональдс цікавить обслуговування людей. Добре. Я вам хочу навіть сказати ще одне, що коли їм пропонував, міський голова їздив по місту і пропонував, ось цей сквер, ось беріть місце, значить, там, де зараз на де ЗАГС, за Глобпоштам, будь ласка, беріть, хоч там мільйон доларів коштують, власники хочуть віддати той шматок землі. Це оце нікого. Бачиш, він сміється. Тому що, ну, зрозуміло, за що там давати. І різні місця. За площею Богдана Хмельницького пропонували, там, де ПТУ знаходиться, ту площадку. Ні. Ні, вони вирішили, ну, у них теж є експерти, вони розуміють, вони дивляться теж не на 5 хвилин наперед, а значно далі, як у них буде працювати їх бізнес. Це зрозуміло. Тому, якби... Сума інвестицій виходить на другий план. Так. Зрозуміло. Ірина, ну, безумовно, вони знають всі підводні, от підводне каміння. В прямому всі... сенсі. Так, зрозуміло. Вони знають. А, таке може, що по проєкту, який подавала і міська рада, говорилось там про фонтани. От мені просто цікаво, так. Наскільки там реально зробити ці фонтани, якщо там оці підвальні приміщення. Ви знаєте, що є таке поняття, як сухий фонтан. І плюс комунікації. Там зараз немає жодні оті... Вони без комунікації. От якщо вони ці підмостки зроблять ґрунтовними і безпечними, якщо вони справляться з цими підвалами, то, безумовно, сухий фонтан може там бути. Сухий фонтан.
І комунікації до Макдональд, комунікації проведені. Там же зараз вони ж не користують, ну їх там немає в оцих ларіочках. Немає, але по тому периметру, де буде стояти Макдональдс, вони там і з'являться. Тобто вони спроєктують, вони всі безпечні позиції, вони вже знають. Вони ж не просто приїхали і сказали, о, ось тут нам подобається і отут ми будемо. Їм все розповіли. Навіть з тієї точки зору, що ми хотіли іншу, їм пропонували інші точки, то їм всі страхи порозповідали. Вони погодилися. Ні, ми беремо цю територію, вона нам зручна, ця територія. Ми будемо працювати тут, і ми вам покажемо той план, той проєкт, який влаштує вас. А в мене питання стосовно земельної ділянки. На яких умовах надається? На умовах оренди чи права власності? Там земельна ділянка 49 років в оренді. Оренда. Так. І сплачувати міський бюджет, на які кошти, ну, як буде, по що отримає місто? Давайте так. Отримує робочі місця, місто отримає. Давайте докладніше на цьому зупинимося. Чому? Коли міська рада йшла в суд, щоб відбирати цю ділянку, вони швидко нинішні орендарі заплатили. І в нас не було предмету, як судитися. То як, яким чином тоді це зараз буде вирішено? Вони будуть платити. Ви чули, що Макдональдс не працює справно з бюджетом? Ні, я маю на увазі, якщо там вже є орендарі, які не коригують. То їхні стосунки, то не наші. Зрозуміло. А місто буде тільки за плата за землю? Ну, чому? Які кошти буде отримати? А ЄСВ, а там буде 200 робочих місць. Вони нам зайві? Чекайте, давайте докладно обговоримо про інвестиції. Тому що ми так. Всі говоримо, що ви ж розумієте, зайде Макдональдс, великі інвестиції. Про які саме інвестиції йде мова? Тобто, про які суми йде мова, які прибутки? Тобто, від оренди, від... Розкажіть докладніше. Ну, по-перше, вони зроблять сквер. Це вже дуже серйозна інвестиція, і ми не будемо наражати себе, мешканців, на... Ми закриваємо давнє проблемне питання їхнім коштом. Чудово. Да, це що дуже серйозна інвестиція. Це робочі місця, сплата та ЄСВ. Це сплата за орендну ділянку, за договір оренди ділянки. А про яку суму йдеться? Тому що ми всі добре пам'ятаємо умовно готель Київ, який там 4 тисячі. Там була окрема історія. Про яку суму йдеться зараз? Так, я можу помилятися, та не готовий. Бо буде предмет проєкту, буде вже тоді. Я думаю, що ЄСВ відносити до інвестицій це неправильно, тому що по суті робітники, які будуть обслуговувати їхній заклад, по суті, це наші працівники, які підуть від мене, підуть там від Іванова, Сідорова, Петрова. Але ми також платимо. Ти так думаєш? Ну, слухайте, вони беруть кваліфіковані. Своя культура обслуговування. Так. Вони навчають. Ні, я згоден. Ну, по суті, я не думаю, що коли зайде Макдональдс, то на біржі праці знизиться кількість людей, які стоять на обліку. Я вам можу сказати, як пройшла практику, там велика тікучка. Там дуже я вам скажу, велика. Що вчора телефонували з центру зайнятості, і надайте, будь ласка, контакти, з ким ви спілкуєтесь по Макдональдсу, бо нам поставили з Києва задачу. Я попросив просто залишити людей поки що в покої. В спокій. Не треба. Ми обов'язково зв'яжемо вас після того, як підпишемо всі необхідні документи, буде проєкт, приступлять до роботи, і швидко вони навчать ваших... У нас в центрі зайнятості дуже багато людей, які знаходяться на обліку. Там не йде не через центр зайнятості. Договір підписує працівник з Макдональдсом. Я не знаю цих нюансів, просто я вам кажу про те, що центр зайнятості вже звертається. Щоб ми надали контакти їм для співпраці. Ну, тобто, це начебто кваліфікація, ви б мали продіти, тому що людина попрацює в Макдональдсі, набереться досвіду, прийде до вас. Це там інший досвід. Слухайте, там трошки... Чи це не те, що вас може зацікавити? Так. В мене є ще одне справедливе запитання, ну, мабуть, це більше до влади. Скажіть, будь ласка, от Макдональдс – це заклад громадського харчування, який працює цілодобово, правда? А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день є, ну, певний перелік закладів, які мали раніше дозвіл працювати там до 3-ї чи години ночі, чи цілодобово. А чи справедливо буде по відношенню до них робота Макдональдса як цілодобового закладу, а їх залишать на тих умовах, які вони є зараз? Чи все ж таки заклади, які раніше працювали цілодобово,
теж будуть знаходитись в цьому руслі і зможуть обслуговувати своїх клієнтів. Це пов'язано з карантином зараз? Да, рішення міської ради, воно стосується всіх об'єктів, не зважаючи Макдональдса, чи Прима Віаліна, чи якась там бургерна. Тому обмеження для всіх одинакове. Це рішення тобто міської ради. Тобто Макдональдс в нічний час після 12-ї години на даний момент обслуговувати не клієнтів буде. Навіть через Макдрайв. Це я хотів запитати, тому що ну, якщо заходить бізнес, ну, то умови, так, умови мають бути для всіх однакові. Так, або однакові, якщо і працює Макдональдс, то і всі працюють. Ну, я маю на увазі, да, щоб так. Не було так. Природно ви прийдете і скажете, чим ми гірші. Про Макдрайв ще маємо встигнути поговорити. Я надам вам репліку обов'язково, якщо встигнемо. Але Макдрайв, велике запитання, яким чином ми розмістимо це все в центральному сквері? Чи витримають такі навантаження наші дороги? Якщо ця інформація вже наразі є, то буду вдячна розкажіть. Там зерновози не будуть їздити. Ну... Там проїде легковий транспорт, забере свою торбинку і поїде далі. А скупчення, а затори? Даша, не ми ж розміщаємо, а вони розміщують, і вони це вони все будуть зацікавлені, враховувати з нашими спеціалістами. Тому я думаю, що треба дочекатися висновків спеціалістів, які займаються цим дорожньою інфраструктурою. І в продовження по Макдрайву, не по Макдрайву, а доставка товару. Практично це завжди вночі, і вночі приїжджає велика фура. Як це буде в сквері? І плюс вивіз сміття. Нормально вони наймуть послуги екостайлу і вивезуть сквері, і вивезуть сміття. Так, як вони вивозять з копілки. До вас приїжджають туди, в копілку звісно, приїжджають великі фури? Це теж центр середмістя. Так, як... Просто зараз в центрі, на місці колишнього дзеркального магазину, працює що? АТБ. Чому ви ніколи не хвилюєтеся з приводу того, бачила, що там робиться? Я бачила, який автомобілем привозять в АТБ. Набагато менший. Чому менше? Фура 14 метрів стоїть. Правилами дорожнього руху це не заборонено, якщо йде адресна вигрузка. Ну, от уявіть, що ви будуєте там приватний будинок в центрі свій, і вам скажуть, слухайте, не везіть кран, класти плити перекриття, тому що тут ну, є знаки. Знаки дозволяють насправді під'їхати для вигрузки або загрузки і висадки пасажирів, здається. В певний час це по-перше, так. І адресно, якщо саме сюди потрібно. Ну, тобто, правилами дорожнього руху це не заборонено. Ні, я маю на увазі, що вантажівка Макдрайв – це крута штука, насправді, її нам дуже не вистачає в нашому місті. А стосовно заторів, мені здається, тут більше запитань має бути до нашої поліції, тому що потрібно в першу чергу слідкувати за тими водіями, які там паркуються будь-де. Потрібно навести лад з перевізниками, тому що ну, найбільшу проблему Володь, абсолютно на сьогоднішній правильно. День доведеться попрацювати поліції, складають ну, наші маршрутні таксі, ну то бедламо, чесно. Вони стають де завгодно, вони стають на тротуарі. От нещодавно, там місяць назад, там дівчину приїхала маршрутка на пішохідному переході. Тому мені здається, тут більше запитань має бути до поліції, адже дві полоси в одну сторону, да, це нормально для центру міста, це нормально, дві полоси в одну сторону, дві полоси в іншу, це чотири полоси. Ну, тут, мабуть, більше вже відповідальність на поліції, як вона з цим буде розрулювати, чи буде вона притягати до відповідальності тих водіїв, які під'їжджають під знак, там, класно, леворійкою, кажуть, ну, вибачте, мені можна. Тобто, ну, це... Ще тут стосовно... є відсутність ще культури паркування в місті Кропивницького. Дуже серйозно. На жаль, так, і це відчутно. Є ще питання стосовно зеленої зони, за яку ми тут всі так сильно переймаємося. Якщо не центральний сквер, приводу. Зелена зона. Якщо, наприклад, це вже не центральний сквер, де, можливо, буде висадити додаткові дерева, аби в центрі створити щось додаткове, додатковий зелений сквер? Якщо... Я ж вам кажу про набережну. Я вам кажу про... Ну, будемо дивитися, де у нас є місця. Знаєте, Даш, я на 265 років застування нашого міста, ми хотіли посадити 265 дерев в одному місці, от навіть в спальнику.
Воно було в приватній власності. Річ у тім, що у нас є досвід розібрано. Депо. Депо? Власне, напроти центрального скверу. Да, там, де було. Окей, да. Так. Які, де зараз ми замість дерев маємо туї у горщиках. І це боляче на це дивитись. Так. Річ у тім, що, власне, і чому активісти до цього апелюють. Щоб не повторювати цих таких історій, ми будемо шукати будь-які нормальні місця, і Макдональдс на це погоджується. Де скажемо, там такої історії не буде, тому що міський голова наполягав на тому, щоб спочатку розбудовувався сквер, вирішувалось питання з підвалами, а потім вже будувалась сама будівля, торгівля. Тому там такого 100% не буде. А не буде так, що вони почнуть розбудовувати сквер, скажуть, ребята, та це дорого нам. Це ж не ларьок. Ну так я розумію, що буде серйозна компанія з великим, якщо ви там працювали, це заходить компанія з дуже хорошою репутацією. Ви ж до цього сказали, що якщо вони там сказали, то вони свої репутації. І такий ще момент. Ви дуже багато тут акцентували на тому, що Макдональдс ще нікуди не заходить, це лише попередні домовленості. Яка ймовірність є того, що Макдональдс зможе передумати? Подивиться на наші суперечки умовно? Я сподіваюся, що... Ми спілкуємося. Ні, серйозно. Тобто, можливо, ми ще справді зарано про це говоримо. Є можливість, що вони ще передумають? Чи це, наскільки серйозно вже йдуть підготовельні якісь роботи? Запитайте у Макдональдса, але нам варто говорити про те, що це серйозна компанія. І вони вже дуже добре все проаналізували, подивилися. Вони свої ризики вже всі виміряли, зважили. І все. Ще продовження. У нас ж 3 липня заплановані громадські слухання. Приходьте, виступайте. У нас сьогодні громадські активісти теж були. І слухали міського голову. Чи може вплинути громадські слухання на рішення Макдональдса не сквер? Браво. Громадські слухання – це є громадські слухання. Ви хочете сказати, що в місті значно менше людей, ніж громадян, які проти? Ні. Це абсолютно. Ми не проти. Ми проти, щоб це будувалося у сквері. Ви думаєте, що у нас значно менше людей, які проти того, щоб це збудувалося в центральному сквері? Ні. Це факт. Насправді, те, що буде розміщатись Макдональдс, в цьому є дуже багато плюсів. Це я до вас. Я, звісно, хочу, щоб наше місто було зелене. І мені болить, коли ті дерева вирізають. Але, по-перше, можна дуже багато висадити дерев саме в тих місцях, де вони раніше проростали, але по якійсь причині вони там були спилені, чи засохли, чи ще будь-що з ними трапилось. Це перша позиція. А друга позиція, дивіться, якщо розміщується в центральному сквері, це, по-перше, дитячий майданчик. Це літній майданчик зручний. Є свої мінуси. Там голуби постійно літають, ці горобці, бомжі сплять. Але то таке, якщо вони будуть за цим дбати, то буде порядок. Але сам сквер, він буде набагато красивішим, аніж зараз. Я просто подивився фрагменти, там, коли показували сквер. Там, чесно кажучи, то бедлам. Той стоїть, там продає яблука, там дівчина сидить вже років 20 в ту баночку на кафе, збирає гроші, та плитка, по якій ходять, вона собака вся вже поламана. Собака вже померла, інша вже, внучка собаки. Вбиральня, вона взагалі-то треш. Сидять бабці, продають там ті квіточки. Це центральний сквер. Друзі, вже вичерпали час. Я вам вдячна за цю розмову. Розуміємо, що обговорення ще триває. Розуміємо, що безпосередніх рішень і такого, що вже завтра почнеться це будівництво, наразі ще про це не йдеться. Закцентую на тому, що 3 липня ще будуть громадські слухання. То, власне, всі, хто хоче висловити свою позицію, може до цього долучитися. А я вже буду завершувати цю програму. Вдячна глядачам за увагу. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.